2 липня у Ставісла дворіччя Трибувлянського району втопилась 13-річна дівчинка. Наступного дня у Ставі біля села Старе місто на Підгаєтчині через необережне поводження під час купання загинув 26-річний чоловік. Ще одна смерть на воді цього місяця сталася у Борщівському районі. У Нічлаві втопився 57-річний рибалка. Уникнути таких трагедій можна, кажуть рятувальники, дотримуючись правил безпеки. Якщо ви на сонці нагрілись, заходити в воду вкрай небезпечно. Треба остинути, щоб ти заходив з температурою хоч як води. Тому і ще одне, не розпивати спиртних напоїв, не пірнати, не устраювати цих ігрів на воді, тому що можна вдаритись головою в ґрунт і або позвоночник, або пошкодити собі обличчя. Категорично заборонено купатись у водоймах вночі, наголошує Василь Шуль. Серед десятка людей, яких рятувальники області витягли з води минулого місяця, був тернополянин, який намагався пізно ввечері переплисти Став. Масового купання у водоймах рятувальники чекають і цієї ночі, коли українці святкуватимуть Івана Купала. Такі забави пов'язані з водою і зазвичай закінчуються купанням під ранок. Однак не можна дозволяти, щоб святкування приспали пильність. Декілька років тому назад, от при таких обставинах, загинув кандидат майстри спорту по плаванню. І так кожен рік десь на якомусь водоймищі, нехтуючи тими всіма правилами, гине людина. Тому будьте обережні.